Вітаю вас! В ефірі новини на телеканалі ЕКО-ТІВІ. В студії Наталія Герун, і ми підбиваємо підсумки дня сьогодні у випуску. В Україні за добу від коронавірусу одужала рекордна кількість людей. Упродовж року вакцинація дітей знизилася на 40%. Які наслідки? На столичних пляжах вода не відповідає санітарним вимогам. Чи можна зараз купатися у водоймах? Дізнатися свій страховий стаж можна, не виходячи з дому. Як це зробити? Останнім часом рівень вакцинації в Україні суттєво знизився, особливо серед дітей. Щеплення проти більшості інфекцій проводять у віці до 1,5 року. Дитину слід захистити до того, як вона почне активно контактувати з іншими. У разі відсутності щеплення є більший ризик заразитися і захворіти. Чому ж батьки відмовляються від вакцинації? Українські батьки все менше вакцинують своїх дітей від інфекційних хвороб. Кількість вакцинованих знизилася на 40%. Про це повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов. За його словами, дітям потрібно робити щеплення від кору, паротиту і краснухи. Європейська комісія, яка раніше проводила моніторинг вакцинації, зарахувала Україну до країн з високим ризиком захворювання у разі, якщо станеться епідемія. Не потрібно забувати і про графік щеплення. У нашій країні лише 30% вакцинуються відповідно до нього, а це може привести до епідемії, що особливо небезпечно в період поширення коронавірусу. У Міністерстві охорони здоров'я побоюються спалахів кору і правця, бо під час карантину рівень вакцинації в Україні впав ще на 20%. Станом на 10 липня в Україні зафіксовано 819 нових випадків коронавірусної хвороби COVID-19. За останню добу в Україні одужали 1016 пацієнтів, у яких раніше лабораторно був підтверджений коронавірус. Це найвищий добовий показник одужань у нашій країні з початку пандемії. Про це заявив на брифінгу міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Одужала 1016 пацієнтів. Це дуже гарна новина, це наш рекорд, саме рекорд по одужавших. І користуючись нагодою, хочу подякувати всім медичним працівникам, які борються з коронавірусом, з COVID-19. Це ваша перемога. У світі за минулу добу теж зареєстрували рекорд. Проте він не такий позитивний. Виявили рекордну кількість хворих на COVID-19 – понад 222 тисячі випадків зараження. За час пандемії найбільше хворих на COVID-19 зафіксовано в США, Бразилії, Індії та Російській Федерації. Липень став піковим місяцем. У світі підтверджують близько 1,5 мільйона нових випадків COVID-19 на тиждень. Зараз вірус підтвердили у понад 12 мільйонів людей. Рятувальники локалізували масштабну лісову пожежу у Новоайдарівському районі Луганської області, що спалахнула 6 липня. Наразі залишаються лише 3 осередки тління. Загрози поширенню вогню немає. За минулу добу збройні формування Російської Федерації 7 разів порушили режим припинення вогню. Втрат внаслідок обстрілів противника серед українських захисників немає. Ситуація в районі проведення операції об'єднаних сил залишається контрольованою. Держава заплатить по 200 тисяч гривень сім'ям 5 загиблих у пожежі на Луганщині. Про це заявив голова Луганської обласної державної адміністрації Сергій Гайдай. Жителі постраждалих сіл отримують по 300 тисяч на відновлення чи купівлю будинків. Люди, які були на місці постраждали, отримують по 20 тисяч компенсації. На столичному шосе в Києві зафіксовано рекордний штраф – 6,5 тисяч євро для водія вантажівки, який перевищив дозволену вагу на понад 21 тонну. Про це повідомляє сторінка Департаменту транспортної інфраструктури Київської міської державної адміністрації. «Укрзалізниця» планує в серпні повністю відновити залізничне сполучення, якщо епідемічна ситуація покращиться. Про це заявив виконувач обов'язків голови правління «Укрзалізниці» Іван Юрик. Перевізник вже відновив третину рейсів приміського і далекого прямування. Дослідження проб води у місцях масового відпочинку населення на водних об'єктах Києва показали наявність кишкової палички на понад 10 пляжах столиці. То чи безпечно зараз купатися у місцевих водоймах, дізнаємося далі.
Пляжний сезон в самому розпалі. Саме час обирати безпечний пляж для відпочинку. Проте перевірка якості води на столичних пляжах показала невідповідність санітарним вимогам. Про це повідомило головне управління Держпродспоживслужби в місті Києві. Дослідження проби води відкритих водойм станом на початок липня не відповідають вимогам державних санітарних правил розміщення, улаштування та експлуатації оздоровчих закладів, йдеться в повідомленні. Зокрема, є невідповідності за такими показниками. Перевищення індексу лактопозитивної кишкової палички на пляжах Венеція, Веселка, Дитячий, Золотий, Молодіжний, Передмісна Слобідка, Райдуга, Тельбін, Центральний, Троєщина та Чорторий. Також виявилося, що далеко не всі питні фонтанчики, які функціонують на пляжах, безпечні і придатні для використання. Дослідження проводила державна установа Київський міський лабораторний центр Міністерства охорони здоров'я України. Зазначу, що напередодні прес-служба Київської міської державної адміністрації повідомила, що на всіх столичних пляжах купатися у найближчі 3-4 дні не рекомендовано. Для попередження про ситуацію на території пляжів встановлено жовті прапорці. Питання трудового стажу турбує кожного українця, що підходить до межі пенсійного віку. Відтепер на порталі електронних послуг Пенсійного фонду України можна перевірити свій страховий стаж, від якого залежить наявність виплати у майбутньому. Як це зробити, розбираємось далі. З 2028 року для виходу на заслужений відпочинок у 60 років знадобиться щонайменше 35 років стажу. Дізнатися свій страховий стаж, від якого залежить наявність пенсії в майбутньому, можна не виходячи з дому, на сайті Пенсійного фонду України. Для цього у фонді запустили спеціальний портал, де можна побачити, скільки загального чи пільгового стажу нараховано особі, а також інші доплати. Для цього потрібно знайти в розділі дані з реєстру застрахованих осіб і внести свої персональні дані. Операція потребує кілька хвилин. Користувач сайтом також може ознайомитися з іншими корисними для нього розділами. У міністерстві зазначають, що це значно спростить роботу для Пенсійного фонду і захистить права працівників. А продовжує наш випуск блок міжнародної інформації. У Японії не вщухають зливи. Відомо про щонайменше 63 загиблих, ще 13 зниклих безвісти. Підтоплені майже 5 тисяч будинків. Негода також зруйнувала 11 мостів і дамбу. В країні працює майже сотня евакуаційних центрів. За даними синоптиків, дощитиме до кінця тижня. Мер Сеула Пак Вон Сун, якого знайшли мертвим, у прощальній записці попросив у всіх пробачення. 64-річний політик пропав після того, як його колишня секретарка подала заяву у поліцію зі скаргою на небажані фізичні контакти і недоречні повідомлення від начальника. Італія тимчасово заборонила в'їзд на свою територію, а також пряме і непряме сполучення для громадян з 13 країн, що не є членами ЄС. України у переліку немає. Влада Сербії відмовилася від ідеї вводити комендантську годину через коронавірус після того, як у Белграді і ще декількох містах країни протести проти карантинних обмежень переросли в антиурядові мітинги. У небі над Стокгольмом два літаки намалювали серця у пам'ять про загиблих від епідемії COVID-19, кількість яких там перевищила 5 тисяч. Фахівці із повітряних шоу провели акцію на висоті близько 3 кілометрів. Центральноазійські країни, серед яких Киргизстан та Узбекистан, намагаються стримати нову хвилю епідемії COVID-19. У травні там скасували суворі карантинні обмеження. Після цього кількість хворих знову почала зростати. Ця будівля в Бішкеку раніше була пекарнею, тепер у ній надають допомогу хворим на COVID-19. Киргизстан та інші центральноазійські країни намагаються стримати нову хвилю епідемії коронавірусу після того, як у травні послабили карантин. За день поступає около щодня приходить приблизно 300-500 осіб. За сьогодні 127 осіб. З них двох госпіталізували у важкому стані в 6-ту лікарню. Чому хворих дедалі більше? Бо наші пацієнти, взагалі інформаційно-освітня робота була дуже слабкою. Масову інформаційну роботу з населенням не проводили. Тому що масова інформаційна робота не проводилась населенням. У Киргизстані виявили близько 9 тисяч випадків зараження коронавірусом. Влада Узбекистану, найгусто населенішої країни регіону, оголосила, що з 10 липня по 1 серпня вдруге запроваджує суворий карантин.
Закриють усі непродовольчі магазини, кав'ярні, ресторани, парки і розважальні заклади. Тут виявили біля 11,5 тисяч заражених. Водночас понад половину випадків підтвердили за останні два тижні. У сусідньому Казахстані карантин повторно ввели 5 липня. Там теж зростає кількість нових випадків зараження. У червні їх різко стало втричі більше. Офіційно хворих зараз понад 53 тисячі. Влада каже, що у великих містах лікарні вже переповнені. У всьому регіоні стадіони, готелі та інші місця знову переобладнують під тимчасові лікарні. Для роботи в них мобілізують студентів медичних вишів і навіть лікарів, які відбувають покарання у в'язниці. У Дубаї почали приймати іноземних гостей. У готелях сподіваються, що втрати від коронавірусної кризи зменшаться, але туристичного буму поки не чекають. У курортному готелі на острові Пальма-Джумейра дезінфікують меблі, диванні подушки та всі предмети у ванних кімнатах. Дубай знову приймає іноземних туристів. У готелях чекають збільшення прибутку і надіються зменшити втрати через коронавірусну кризу. Почали бронювати більше номерів, ймовірно, через те, що відкрилися кордони і доступ до громадських місць. І все це добре. Цей курортний комплекс закрився в березні і знову запрацював у середині травня, коли обмеження почали слабшати. Наприкінці червня скасували комендантську годину. Дубайські готелі туристичного буму поки не чекають, але покладають надії на четвертий квартал року. Через карантинні обмеження люди, які сюди приїжджають, можуть зіткнутися зі складнощами, коли повернуться. Тому, гадаю, тільки на ці урядові заходи знімуть, ситуація в Дубаї налагодиться. Економісти вважають, що гірші часи для Дубая вже позаду і настав період зростання. Очікується, що сектори економіки відновлюватимуться, робочих місць побільшає. Та не можна змішувати поняття зростання і рівень активності. Економічна активність ще довго наздоганятиме до кризовий рівень. Дубай – один із найпопулярніших туристичних напрямків світу. Туристична індустрія міста становить понад 11% його ВВП. На федеральному рівні ОАЕ, де розташований Дубай, ще не оголосили про відкриття кордонів для іноземних гостей. У Кенії запустили повітряні кулі, які роздають високошвидкісний інтернет. Вони забезпечать зв'язком жителів віддалених районів країни. Це перший у світі комерційний проєкт, який використовує таку технологію. Над Кенією тепер літають 35 повітряних куль, які роздають високошвидкісний інтернет 4-го покоління. Вони забезпечують зв'язком жителів віддалених сіл. Раніше багатьом кенійцям доводилося проїжджати десятки кілометрів до найближчого міста, щоб дістати доступ до інтернету. Це допоможе мені зв'язуватися навіть із тими, хто живе далеко. Раніше це було важко через погану мережу. Ти хочеш відправити мед людям, але домовитися про це проблематично. Тому іноді ми почувалися відрізаними від цивілізації. Повітряні кулі запустили в США, а потім вони попрямували до заданих місць. 35 стратостатів покривають 50 тисяч квадратних кілометрів. Вони літають вище за птахів і пасажирські лайнери. Роботу повітряної станції забезпечують сонячні батареї. Кожну кулю оснащено системою навігації. Водночас за роботою стратостатів постійно спостерігають фахівці, які можуть за потреби втрутитися. У комерційних цілях інтернет-стратостати використовують уперше. Це дає нам можливість збільшити зону інтернет-покриття до 100%. Ми хочемо, щоб у людей були потрібні пристрої, і вони почали користуватися інтернетом, який поліпшить їхнє життя. Проєкт створила американська компанія Loon і кенійський оператор зв'язку Telkom. У цю нову епоху, що почалася після COVID-19, треба усунути нерівність у забезпеченні цифровим зв'язком. Тому ми пишаємося тим, що його ліквідуємо, і людям не доведеться турбуватися про доступ до інтернету. 3 роки тому такі повітряні кулі забезпечували зв'язком 250 000 жителів Пуерто-Рико, які пережили руйнівний ураган Марія. У Парижі тиждень високої моди пройшов у цифровому форматі. Найвідоміші дизайнери створили фільми про свої колекції, і деякі залишилися дуже задоволеними результатом. Як це було, дивимося далі.
Французький дизайнер Крістоф Жос спочатку сумнівався, що цифровий тиждень високої моди в Парижі пройде для нього успішно. Як і його колеги, він створив фільм про свою нову колекцію і виклав його онлайн. До такого формату довелося вдатися через пандемію коронавірусу, через яку наклали обмеження на збори та запровадили правила соціального дистанціювання. Спочатку мав сумніви щодо цифрового тижня моди, як усе пройде, що ми робитимемо. Але коли виникла ідея, ми щодня робили нове відкриття і були дуже натхненними. Подіумом для моделей стали визначні пам'ятки Парижа і просто вулиці міста. Серед них Ейфелева вежа, набережна Сени і багато інших. Бачу, що в підсумку ми показуємо найголовніше в нашому продукті – виділяємо тканини. І образ кожного наряду точніший, витонченіший і поетичніший. У день показу такого не побачиш. Спочатку нас переповняли сумніви, та коли побачили ролик, то заспокоїлися. Я вже думаю про наступний сезон. Хочу піти тим же шляхом. Тиждень високої моди – це захід, де показують унікальні наряди, створені вручну. Зазвичай колекції демонструє невелике коло найіменитіших дизайнерів. Показав свої роботи онлайн і модельєр Жюльєн Фурньє. За його словами, він хотів розповісти нову історію про жінок, а також про всіх тих фахівців, які створюють прекрасні наряди. Наша робота на 90% технічна, але завжди є 10%, які вселяють у показ моди людяність і спонтанність. Тиждень моди перевели в онлайн-режим також і тому, що багато моделей не змогли приїхати на покази через закриті кордони. 60 років тому молода жінка приїхала до Африки, щоб рятувати диких тварин. Пізніше вона стала одним з найвідоміших приматологів світу. Більше дивимося далі. Цей заповідник шимпанзе розташований на острові посеред озера Вікторія в Уганді. Тут із 2007 року рятують поранених і хворих приматів. А створити це місце допомогла британка, яка приїхала до Африки 60 років тому, щоб рятувати диких тварин. Згодом Джейн Гудул стала одним із найвідоміших приматологів. Інститут, названий на її честь, управляє заповідниками шимпанзе в кількох африканських країнах. Багатьох із цих тварин урятували з рук контрабандистів. Дитинчат забирають у самок, щоби збувати як домашніх тварин чи в лабораторії для дослідження. Їх також продають у розважальну індустрію та інші місця. На острові живе приблизно 50 шимпанзе. Острів Нгамба – це близько 40 гектарів диких лісів. Дуже гарне місце для шимпанзе. Тут вони можуть жити як у природному середовищі, створювати групи, налагоджувати соціальні зв'язки та ієрархію. Загалом у світі шимпанзе загрожує вирубування лісів, полювання і нелегальна торгівля. Люди вдираються на їхні землі. Наприклад, якщо поїхати на захід Уганди, то можна побачити, що люди рубають ліси. Коли я востаннє був у поселеннях Хоїмі, то люди там ішли в ліси зі списами і собаками і полювали на шимпанзе. Якщо приїхати в Конго до наших сусідів, вони їх їдять. Вони їдять шимпанзе. Доглядачі заповідника кажуть, що через пандемію коронавірусу скоротилося фінансування. Грошей зараз бракує навіть на корм тваринам. До того ж, ці примати також можуть заразитися COVID-19. Водночас працівники заповідника кажуть, що досі надихаються Джейн Гудол. Ми тут завдяки її любові до тварин. Якби вона їх не любила, мене б не було тут, на острові. У Джейн Гудол я навчився однієї важливої речі. Якщо щось робиш, то треба вкладати в це душу. А далі про погоду. В Україні на вихідних суха погода. У суботу і неділю стовпчики термометрів піднімуться до плюс 30, плюс 32 градусів. А з понеділка повернеться свіже, комфортне повітря. 12 липня в західних областях через прихід активних атмосферних фронтів із заходу Європи відчутно похолодає. Пройдуть грозові зливи. На решті території переважно сухо.
У найближчі 5 років глобальні температури можуть вирости на 1,5 градуса у порівнянні з доіндустріальним рівнем. Відповідний прогноз зробила Всесвітня метеорологічна організація ООН. Усі ці проблеми залежать від діяльності людини. Тому найпершими заходами мають бути енергоощадність, енергоефективність і перехід на відновлювальні джерела енергії. Це до снаги кожному – і малій дитині, і людині похилого віку. Збережемо нашу планету разом. Це все, що підготувала для вас новина редакція телеканалу «Еко-ТІВІ». На цьому я прощаюсь з вами. Бажаю лише приємних новин і позитивних подій. Вдалих вихідних вам і до зустрічі.